Привіт, Україно! Ми вже так скучили за цим комбайном, що проханням глядачів і не тільки була така ідея, а глядачі тільки зумовили те, що ми це діло знімемо сьогодні, а саме це детальний огляд кабіни КЗС-9.1 Славутич. Органи управління, взагалі внутрішня будова, там ергономіку так звану, порівнювати ні з якими комбайнами ми не будемо. Я сподіваюся, що в мене з язика нічого не злізе ні в яку сторону, ні в якого комбайна. Просто ми знімемо огляд саме цього комбайна, кабінки, а там уже хай спеціалісти в коментарях хай вирішують, де краще, де ергономічніше і так далі. Отже, звісно, трішки ми зачепимо сам вхід в кабіну, тому що тут по-другому в кабіну ви не потрапите без входу. Значить, драбина, що стосується, хотілося б, щоб трошки був кут м'якший. Тобто вона у нас, грубо кажучи, на 90 градусів висить, от якби там градусів 80, щоб було легше залазити. В принципі, такий комбайн, що ти в нього заліз і за день можна і не вилізти, тільки на обід, як то кажуть, і ввечером, коли вже робота закінчена, тому що нормальний комбайн по надійності. Таке побажаннячко. Кабіна у нас представляє собою дводверну кабіну з панорамним склом. Не можна назвати, ніхто її панорамним не називає, тому що є гострі кути лобового і бокових стекол. Ми зараз покажемо це все більш детально. Значить, двері у нас повністю скляні. Не знаю, з якого саме скла. Видно, що ця дверка у нас, по-моєму, міняна вже, да? Тому що вони відрізняються. Тут ось просто, напевно, ця міняна. Видать, розбивали хлопці. На двері тут мінімум, як то кажуть, всяких комунікацій, кріплення, три петлі кріплення, ручка, замок дверний. І з іншої сторони теж ручка для відкривання дверей. Тут, по-моєму, десь ще під ключ. Під ключ у нас, виходить, в самій кабіні. Отут стоїть замочок, але він не працює. І фіксатор дверей для відчиненого положення. Давай тепер поміняємось, вже підемо звідсіля. Ставай, точніше, отак, поки я буду зі спини. Отже, що ми бачимо при вході? При вході бачимо розкладене пасажирське сидіння, чи для помічника, чи для пасажира, кому як зручно. Далі у нас стоїть сидіння самого комбайнера. Що у нас по ергономіці? Значить, сидіння пасажира складається ось таким ось чином, якщо воно вам не потрібне, ось так воно це все діло стоїть. Не підпружинене, нічого, але в комбайні так не кидає, щоб там треба було тут підпружинювати. Ось, в принципі, мене 1,86 м приблизно, така середня статура. В принципі, сідаю, що так от, нормальне місце, в принципі, вистачає. Значить, по сидінню комбайнера. Сидіння комбайнера у нас має регулювання по спинка регулюється, вильот сидіння, виходить, ось ближче, далі їздить. Ми, в принципі, по-моєму, в самому дальньому положенні виставили, щоб більш-менш зручно було. І по вазі так званого комбайнера-оператора ось теж є регулювання. Дивіться, ще прикольно зроблено є ця. Віконце таке для регулювань по вазі. Ось став там 110, сів 120. На вагу ось підтягується, якщо відкручувати. Воно сідає і сідає. Пружинки, видно, трошки прослабші, бо ось вага комбайнера, в даному випадку мене, і вага, яка показується на віконці, не дуже таке і сходиться. То все пусте, як-не-як комбайну 13-й рік, виходить, да? Вже пішов він 2007 року. Значить, по кабіні, по остікленню. Бите скло було, то таке, не звертайте уваги. Кажу, що вода не вважається панорамною, тому що ось є оці ж кути склеювання цих вікон. На більш нових там скіфах, які були, то вже була панорамна кабінка. Тим не менш, оглядовості за перший сезон роботи стало зрозуміло, що оглядовості цілком достатньо. І на жатку, і на все регулюється все як треба. В принципі, ми люди не баловані, тому нам вистачає. По обшивці кабіни, це такий,
як він називається, правда, ну, волокнисте, на «Жигулях», коротше, використовували його на дверних картах і не тільки. І в китайцях зараз от використовують, ну, таке волокнисте, якби, покриття, м'якеньке. Під ним є поролон, стоїть, це заводський, я так зрозумів, і потім ставиться оце все діло. Значить, по ергономіці у нас тут панель у нас пуста, виходить. Кнопки управління пічкою і кондиціонером. Ну, у нас пічку ми зняли, тобто оце полупічка, а це кондиціонер, компресор вмикається. І регулювання самого кондиціонера по холоду, коротше кажучи, щоб більше холодив. І швидкість вентиляторів. Зараз це нічого не буде працювати, тому що ми акумулятори зняли з комбайна. Освітлення, плафончик на кабінку, щоб було видно в кабіні, що там і де сигарети впали чи ще щось. Це у нас що спереді. Далі у нас ось, виходить, обдув кондиціонера. Стоїть три дефлектора такі, які повертаються в різні сторони. Ну, ми їх, по-моєму, відрегулювали так, щоб вони більш-менш на скло дули. І все, і ніхто їх не чіпав. В кабіні клімат утворювався нормальний, якби без обертання цих всіх дефлекторів. З правої сторони в куті у нас стоїть, це нестандартна комплектація, це у нас же ж на ньому стоїть відеоспостереження, кому цікаво, зараз посилання додам в верхній частині екрану. Тут стоїть моніторчик у нас. Ну, монітор був знятий на зиму, щоб тут йому робити нічого. Ось, дроти йдуть ось, якщо бачите, то підіймається вже по сезону. Що далі? Давайте по рульовій колонці. В принципі, рульова колонка у нас регулюється по висоті і по віддаленості. Да? Чи як воно? Нахил. О, по нахилу, думаю, як. Тут декілька, коротше, кутів є. Ну, в принципі, якби ось таке. По висоті рульова колонка теж регулюється. Отпускається цей баранчик і вниз-верх ходить колесо. Тут у нас вона більш нового зразка в випусках до 2005-го чи щось таке, ну, по-моєму, можу помилятися. Роман Березовський, що підправить, він там в цьому професіонал. Тут було замість цієї заглушки, щось не витягується, так? Легко. Легко витягується? Ногтей немає, треба. О! Ось приблизно так. Тут замість цієї заглушки був так званий комп'ютер. Тут от датчики були, тиску масла, там лампочки контрольні. Оце тут це все діло стояло. Це на більш ранніх випусках. А у нас я нічого не поламав хоч. А у нас вже комп'ютер стоїть ось тут, монадовський, виходить, з правої сторони на стійки. Далі у нас, ну це відхилились від теми трошки, на рульовій колонці у нас сигнал. Сигнали поворотів, ну, звісно, коротше, напрягає оця кнопочка, звісно, можна було якусь би на рулю поставити, ну, то таке. Габарити, вімкнення і ближнє, дальнє світло. За цю ручку нічого не скажу, там якийсь значок був, коротше, не знаю, щось в рульовій кабінці, в колонці, ну, ми розбирали, нікуди. Ну, коротше, якась невідома шняга, не можу нічого за неї сказати, саме за цей рычаг. Він отак, він ось ходить вниз-верх, ну, не колонка там, нічого, ну, коротше, щось неясно з ним. По праву руку у нас газ ручний, ясна справа. Це таке, що з важелів. Далі, під ногами у нас ручне гальмо. Зараз воно натиснуте, виходить, ось так, по-моєму, раз, і ось, і все, вже не на ручнику. Натискаємо чи ногою, чи рукою, раз, таке потріскування, я думаю, чули. Все, це у нас фіксатор коробки передач, ви розмикаєте, ну, тобто ви не перемкнете передачу, якщо ви не натиснете. Ну і з правої сторони під праву ногу лівий і правий тормоз, який має таку поперечину, щоб здваюватися, якщо що. Ось, далі, що йдемо, про сидіння є, про це є. Можемо, в принципі, за оце все діло. Значить, із важелів взагалі в комбайні, які використовуються нами, використовувались, це газ, речах управління ГСТ і речах управління, ну, діапазонами, получається. Да? Ну, да, діапазонами коробки передач. Значить, що у нас по ергономіці взагалі? Ну, от трошки, якби, неначе незручно ці от клавіші тут розположені, так, от трошки, якби, нахил другий. Ну, то таке, якби, тут підйом жатки опускання у нас знаходиться, підйом опускання мотовила управління. І видвиг мотовила вперед-назад, і
оберти, виходить, самого мотовила, як, в принципі, зазначено на оцих наліпках, якщо бачите. Вся гідравліка, до слова, абсолютно, в принципі, вся гідравліка, окрім речага ГСТ, управляється на кнопочках. Тобто я ГСТ рахую, ну, якби теж гідравліку, гідрохід так званий, він от речагом. При обраному діапазоні, якщо ми ручку переміщаємо плавно вперед, ясно справа, ми поїдемо вперед, переміщаємо назад до упора, і щоб нам поїхати назад, треба трошки лівіше, і поїде він назад потім з такою ж самою швидкістю на обраному діапазоні. Вертаємо його в нейтральне положення, ось так перевіряємо все, і він нікуди не їде, якби стоїть на місці, навіть при ввімкненому діапазоні, любому. Значить, по діапазонам, тут у нас, постарайся показати, є ще значки, що куди впихається. Ближче може, ні? Є? Все. Значить, у нас перша, друга, третя, четверта. Як бачите, тунель у нас плоский для цього речага, і казалось би, як же ж його переключати, якщо там, типу, нема куди ліво-право йти. Значить, зараз воно у нас, зараз подивимося, на якому воно вімкнено, попробую. На холодну, звісно, може і не вийде, не на заведеному. Ні, мабуть, не вийде. Може бути під нагрузкою. Да, під нагрузкою може стати. Ну, коротше, тоді покажемо теоретично і розкажемо. Ну, витискаємо педаль фіксаторів, і у нас виходить, оця голівка речага, вона рухається, ось трошки рухається, бачите? Але коли ми її переводимо в нейтральне положення, ось сюди, вона рухається більше. І тобто ми вибираємо ряд діапазонів. Вправо повернули повністю, це у нас буде перша, втора. Вліво повернули повністю, буде третя, четверта. І вперед, якщо при лівому діапазоні, ну, сюди вліво повернули, буде четверта. Вперед, назад, третя. Якщо вправо, вперед друга, назад перша. Ну, тобто, нічого складного немає, намальовано, якби все понятно. Просто по центру воно переводиться. Ну, зараз, напевно, він ж стоїть трошки, на швидкості, а то на упорі. Напевно, це ж ми не можемо його вирвати в нейтральне положення. Ну, тут все таке. Значить, далі у нас на цій панелі, що у нас тут знаходиться? Попільничка, якою ми не користуємося, таке собі. Це ми вже додатково поставили прикурювач, гніздо прикурювача для навігатора там, чи ще для чогось, ну, коротше, для чого потрібно буде нам. В основному сюди навігатор тикаємо. І стандартне гніздо для розташування магнітоли. Чесне слово, не подобається, що вона отут стоїть. Бачите, пил зверху, цей от комбайн, ну, стоїть же ж в ангарі на зберіганні і трошки пил збирає. Пилу дуже багато збирається на самій магнітолі, і я думаю, це може бути погано впливати взагалі на неї. Може там пилючка десь зайти і замкнути, чи ще щось. Ну, от не дуже сподобалося, що вони її тут розмістили. На мою думку, здається, от якби краще отут, ось дивіться, тут виходить, ну, тут у нас ящик. Та, в принципі, отут, по-моєму, місце. Да, отут же ж можна було отак от її сюди врізати. Ну, тут тоді прийшлося б, напевно, панелі робити по витриваліші, бо тут вони так сповняють просто функцію декору. Якби тут магнітолу, то тоді прийшлося б кріпше робити цю панель, що, звісно, удорожчання, я думаю, за собою би потягнуло. Значить, на компуктері у нас оцей, що стоїть у нас на прикріплені на стійці кабіни. Показується там обороти двигуна, швидкість руху. Ну, екранчик бачите, я думаю, видно? Хоч трошки. Чи може підсвітити, чи має. А, ось на екрані все тут відображається, значить, в стандарті тиск масла, обороти двигуна, температура. Там на першій сторінці зразу обороти там барабану, вітру, по-моєму. І далі вже за допомогою цих кнопочок внизу ми перетискаємося між пунктами меню і дивимося далі. Там аварії, інформації. Ну, тобто це бортовий комп'ютер, для якого ми, завдяки якому бачимо все, що нам потрібно в даному комбайні. На рахунок тиску масла ми не довіряємо дуже електричним, електронним оцим тискам масла, показчикам, і тому ми вставили сюди, все-таки поставили додатково механічний, звичайний показчик мастила тиску. Так буде надійніше загалом. Значить, тут ми розказали, тепер от давай трошки по панелі, по цій речах я відсуну. Панель, як і казав, вся електрика, гідравліка управляється кнопочками. По верхньому ряду у нас тут, бачите, я не буду довго розповідати, під знаками тут все ясно, що за що відповідає. Нижній ряд – це у нас молотарка, жатка,
шнек відвернути, шнек включити на вигрузку, обороти барабана, обороти вітру і зазор під барабаня. Ну, у нас не працює двигун цей, то ми підводимо його вручну. Ну, то не важливо. Також це декілька ось запасних, виходить, кнопок, які не використовуються. Оця, по-моєму, у нас, так? Да? По-моєму, що це теж не використовується. Ні, там картинка є, це щось вона... Ну, картинка є, ну, вона... Це помчі копнитель, чи щось? Ну, коротше, що нам не треба. Це у нас маса, включається-виключається, замок запалювання, якби, ну, він, ми ним не користуємося, тому що тут зроблено, що зразу масу включив, все включилось. І стартер. Тобто кнопка така втоплена, щоб нічайно там не зачепити при роботі двигуна там, чи при роботі комбайна, а саме, щоб ти розумів, що ти хочеш його завести. Ну, щоб не було ніяких ексцесів. Значить, права дверь у нас відчиняється зсередини і дає доступ. В основному там справа відкривається тут лючок, ну там, я не знаю, на ципок подивитися, чи, ну, чесно, я не розумію, на що воно тут потрібно, в принципі, ця дверь, ну, видно, що потрібно. Тут за люком, в принципі, там нічого такого особливо важливого немає, ну, тим не менш, в принципі, зручно, як кондиціонер у нас не працював, то класно продувалася кабіна. Ось так. Тут у нас по праву руку позаду у нас такий речовий ящичок, якби, ну, ми сюди нічого не вішали, нічого, тут от крючки там пару штук є, ну, типу, куртку там повісить, чи піджачок, чи, ну, речовий, коротше, ящик. Або драбаш тут поставить, закріпить, або автомат закинуть. Ну, то таке. Таке діло треба тримати не так далеко, а десь над головою, щоб чуть що і сразу. Значить, позаду у нас над головою, точніше, за спиною є віконце оглядове для візуального контролю за... насінням, яке у вас в бункері, ну, ви бачите в нього приблизно де до 80 або 90% заповненості бункера. Далі воно заповняється, і ви вже не бачите, скільки у вас там в тому бункері зерна. Тож, стіночка, ну, обробка така сама, якби декор. Чуть вище є ось такий бардачочок. Тут у нас, саме в нас лежить, ну, фільтр запасний, паливний, щоб поміняти. Що там ще у нас? Вода ще осталась. І, о, диви, клондайк, стяжки шукали, ось вони де лежать, класно. Де-де, в Славутичі стяжки лежать. І колонки, пожалуйста, ось бачите, ви, стоять вони тут. Одна звідсіля достаєш до неї, як ми встановлювали, а друга з речового цього. В стандартних місцях, так. Да. Ну, нормально, тут по шумоізоляції все, якби, нема ніяких питань і всього вистачає. Значить, ну, що ми можемо сказати зі своєї дзвіниці по ергономіці? Знову ж таки, як і казав я, що не буду зрівнювати прямо з деякими моделями комбайнів, бо у нас їх було небагато до нього. Тож ще одна модель, а так, каталися там у знайомих, то таке. А коли ти сам працюєш на комбайні чи катаєшся, то це зовсім інші речі. Ну, в принципі, по ергономіці, по кабіні, ну, все нормально, якби, набагато краще, там, чим ті самі Ниві, і все. Для кожного, звісно, кожна жаба своє болото хвалить. Ну, нам все тут, в принципі, під рукою. Ну, може, якісь там оце трошки тут, от, якби, неудобно зроблена оця ручка, ну, так здається. Хоча, з іншої сторони, якби, ми ж і не кожні 5 секунд там натискаємо. Так, по гідравліці, в принципі, в кнопочки, там все, все працює, все нормально, там елементарні якісь інструменти по комфорту тут присутні. Головне, це кондішн і музика. Ну, і комп'ютер, в принципі, щоб показував, що у вас там все нормально, все крутиться. Так що так от, в принципі, на цьому будемо завершувати. Не наче все оглянули, все показали, якби так. Я головою кручу, що ми, може, не показали. Ну, в принципі, основні вузли, завдяки цьому відео тепер, кому дійсно цікаво, більш стане зрозуміло, що вона складається і що вона себе представляє. Ну, ззаді спинки предохранителі там. А, ну, тут можна, да, можна показати. А ну, так, а де тут ручка з цієї сторони, да? Та йолки-палки, не нащупай, да, ща. А, ось вона є. Так часто ми її трогаємо. Чи давай лучше то двину, да? Отак, може, трошки якось. Бо щось я її натискаю, вона... Ну, коротше, хлопці, ось тут блок управління, тут релюшки, запобіжники стоять ззаду, оце за цією кришечкою. Якщо видно, нормально хватає, світла хватає. Знизу там он далі купа проводів, бачите, ну, ще заводські, якби заводські, і наші там, які ми проводили. Ось, в частності, це на відеоспостереження, що у нас стоїть.
Оце тут те, що знаходиться за кадром. І, по-моєму, а де печка стояла? Печка тут... Під жопою тут. У комбайнера чи отут же? Ось отут шанги заходили. Там. Ну да, ззаду. Отут. А, чи отут вона так стояла і дула на ноги? Ну, така невеличка, як на ЮМЗ, схожа пічка була тут, блок. І, виходить, вона стояла... А, отут, оцю, Юр. Отак вона на цьому місці стояла і дула вона, виходить, під ноги, напевно. Ну, це треба по якомусь морозу там, чи я не знаю. Ну, ми її зняли, бо там купа проблем була. Вона грязна була, шлангів там 10 метрів було, коротше, проведено. Ми що-що, а пічечку ми викинули, тому що нам вона не потрібна. Ну, все, хлопці, будемо на цьому завершувати. В принципі, все розповіли по ергономіці, по всьому. Кому буде цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі, оцінюйте, порівнюйте. Цікаво буде порівняти, звісно. Ну, ясна справа, до іномарок далеко. Ну, то таке, то кожному своє, і нам цього з головою вистачає. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.